Леонід Глібов, «Ластівка і Шуліка», 1891 рік. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрую збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було і їй, і діткам жить, тихеньку долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів Шуліка на вербі і так до неї обізвався. Дивуюсь я тобі, не раз я придивлявся, усе ти між людьми, і не боїшся їх пройти світів таких. Не тільки що під стріхою співаєш, ще й у вікно літаєш. От хоч і я не в тебе вдавсь, Шулікою на світі звуся, а лиха від людей набравсь і зло бере, а все таки боюся. Досад не стане хоч кому, тобі привіт, мені біда велика. А та йому: я ластівка, а ти Шуліка. Я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, весь вік курчат і пташечок хапав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно, мовляють люди, що добренько роби, то добрий буде.